Зимовий ранок розливає чарівне синювате світло. Краса захоплює, вражає, все білизною враз розквітло. Сніг уночі пухкий, як треба накрив, присипав, припорошив, а зранку засиніло небо. Світ зразу став такий хороший. Цей ранок голубий зимовий казково просто виглядає. Спокійний, тихий, прочудовий, він ніби чари дивні має. Кругом сніги, зимова тиша, все в стані спокою дрімає. І навіть вітерець не дише, цієї казки не займає.